Ми зараз долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя. Це Олександр Гречко, співзасновник громадської організації «Пасажири Києва», транспортний експерт. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну, перше, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Ми тут якраз обговорюємо дуже актуальну, цікаву тему, як киянам долучитися до... Ще краще долучитися до життя столиці, зокрема транспортної його категорії, якщо можна так сказати, як вплинути на це. Ось ми тут з паном Андрієм і з гостями обговорюємо петиції, і вони, виявляється, працюють не так, як треба. Чи є якийсь дієвіший організм, ніж петиції? Що може бути краще, як киянам повпливати на міську владу? Так, я скажу, що ми маємо досвід і аналізуємо багато транспортних петицій, які набирають потрібну кількість підписів, розглядаються комісією профільною, але ніяк не реалізуються, тому що знаходяться відмазки, як їх не робити. І як згадав пан депутат, що були петиції, навіть 6 петицій було про скасування зупинки громадського транспорту під час тривог, але ніхто на них у владі не реагує. Насправді, тут проблема в тому, що голова департаменту транспортної інфраструктури, влада Києва, та яка ухвалює рішення, вони не зацікавлені в якісному розвитку громадського транспорту та метро. Гроші викидаються на багатомільярдні розв'язки, багатомільярдні дороги, на ремонти, на паркінги хочуть викидати більше 100 мільйонів, але не на ту інфраструктуру, яка забезпечує безбар'єрність і можливість дешево пересуватися в місті. Це саме про громадський транспорт. Як правильно ви сказали, зазначали, що метро на Виноградар не можуть побудувати. Метро довели до ситуації, коли воно розвалюється, коли перегон аварійно треба зупиняти на Деміївській, Либідській. І це все показує проблему того, що гроші йдуть не туди. Угу. Пане Олександре, а куди тоді знову ж таки мають іти гроші? Чи подавала ваша громадська організація якісь ініціативи в Київраду? Своє якесь бачення, куди саме мають іти ці гроші? Так, і ще перепрошую... Так, зокрема, у нас також в гостях є Дмитро Калько, він член громадської ради КМДА, адвокат і правозахисник. Можливо, ви могли б разом придумати якусь цікаву історію, ви як співзасновник громадської організації, і у нас є адвокат, можливо, ви могли б чи зробити якийсь влучний позов, чи зробити якийсь запит, аби нарешті добитися або якоїсь відповіді, або допомогти вам повпливати на київську владу. Ну, перш за все, ми робили пропозиції до бюджету Києва на 2024 рік щодо переорієнтації фінансових ресурсів з багатомільярдних розв'язок замість там непотрібного ремонту кільцевої дороги, щоб направити гроші, перш за все, на створення безбар'єрної інфраструктури, це пониження пішохідних переходів, бордюрів, це створення додаткових наземних переходів і інвестиції, що дуже важливо, в трамвайну інфраструктуру. Оскільки в нас трамваї асоціюються з відром з гайками, але в Європі це дуже перспективний і дуже ефективний швидкий транспорт. Тому треба вкладати гроші в колії і в платформи, щоб вони були зручні для людей. Але на прикладі, до речі, нещодавно відкритого Дегтярівського шляхопроводу, де зробили невеличку частину якісних колій, ми, до речі, проводили дослідження, і воно показало, що ніяк швидкість руху трамваю не пришвидшилась. Тобто, ну, фактично, ця розв'язка для громадського транспорту ніякої ефективності не додала. Хоча обійшлася в мільярд гривень. За ці гроші можна було б суттєво покращити трамвайну інфраструктуру і пришвидшити рух трамваїв. Але у нас місто пріоритетно вкладає гроші в інфраструктуру для автомобілів, що є хибним рішенням. В Європі так не роблять. В Європі, перш за все, вкладають в безбар'єрність, в велосипедну інфраструктуру та громадський транспорт.
Пане Олександре, у пана Дмитра є до вас запитання, будь ласка, задавайте. У мене більше коментар. Я з задоволенням співпрацював би, особливо я як член громадської ради, запрошую будь-які громадські об'єднання до співпраці, але є одне але. Там навіть постанова Кабміна, яка регулює діяльність громадської ради і взаємодію влади з громадською радою, для чого вона і створена, для участі громадськості, для врахування інститутів думки інститутів громадянського суспільства тощо. У нас це мертве, у нас все мертве. У нас на наше звернення, на наші, в результаті ми засідаємо, розмовляємо один з одним, члени громадської ради, голосуємо, але на наше звернення навіть не приходять відповіді. Просто навіть відповіді не приходять, відписок навіть немає. На ось в чому теж проблема. Тобто немає ніякого зворотнього зв'язку. Знову ж таки підкреслюю, принципи і підходи треба змінити. І це політика міського голови. Саме міський голова може вплинути на всю цю політику шляхом тільки лише кадрових підходів, змін до кадрових рішень, врахування громадської думки, постійного зв'язку, елементарно. Що стосується відсутності відповіді, це елементарне невиконання елементарнішого закону про звернення громадян, в якому також передбачені і особисті прийоми. Коли був на особистому прийомі у міського голови? Навіть не зі звичайних громадян, а можливо, там після якихось колегіальних засідань, якихось там органів колегіальних. Тобто до нас приходять максимум. Це просто так, для галочки. Там. Або головний паркувальник міста вислухати наше незадоволення, або ніхто не приходить. І на цьому вся суть громадської ради в місті Києві, на жаль, і завершена. Тобто це просто здатність висловитися і розміститися на YouTube-каналі Київської міської ради для архіву, для того, щоб потім сказати, ми ж казали, ми ж говорили, ми ж попереджали. От і на цьому все. Знаєте, панове, я вам скажу, що я, напевно, як звичайний пересічний киянин чи киянка, я дуже чекаю закінчення війни, після яких, я впевнена, будуть все ж таки у нас місцеві вибори для того, щоб піти. Я обов'язково це зроблю, я обов'язково піду на дільницю, зроблю свій вибір, оскільки я хочу впливати на міську владу, бо я маю на це повне право, так. Бо я ходила на вибори, я вибирала цю владу. І тому, шановні друзі, будь ласка, коли закінчиться війна, коли у нас будуть призначені місцеві вибори, йдіть і обирайте, і несіть потім відповідальність, і питайте, найголовніше, потім у наших депутатів Київради, у Київського міського голови, чому зроблено те, не зроблено те, бо ви маєте реальну владу. Тому що явка на останні місцеві вибори у місті Києві, на вибори міського голови, була не дуже високою, це м'яко кажучи, тому насправді від вас залежить. Пане Андрію, чи вам доводилося бути на прийомі у Віталія Володимировича? Якщо на особистому прийомі я, безумовно, не був у Віталія Володимировича, але як голова бюджетної комісії і як депутат Київської міської ради, я декілька разів був в його кабінеті і обговорювали певні питання, зокрема там діяльності, функціонування міста, обговорювали питання формування бюджетної політики, питання бюджетних пріоритетів. Але не дуже часто я там був. Відверто кажучи, за всю каденцію, за 3 роки, може, раза 3 і був. Давайте ще надамо слово пану Олександру. Пане Олександре, вам є що, власне, додати ось до нашої розмови? Скажіть, будь ласка, можливо, ви щось хочете сказати нам? Так, з приводу шляхів впливу і наших ініціатив. Так. Окрім того, що ми подали пропозиції до бюджету, які не були враховані, бюджет був затверджений фактично так, як і планувався. А ми створили петицію, і є петиція, якою вимагається внести зміни в існуючий бюджет Києва на 2024 рік, щоб все ж таки кошти були направлені на громадський транспорт, на безбар'єрність, тобто на те, що максимально потрібне Києву та киянам і тимчасовим переселенцям, маломобільним людям під час війни та що потрібно буде після того, як ми переможемо. Тому я впевнений, що часом наша петиція набере
потрібну кількість підписів, і ми будемо намагатися всіма силами просувати правильні зміни і правильні орієнтири у фінансуванні транспортної інфраструктури міста. Пане Олександре, ми щиро дякуємо вам, що ви знайшли час доєдналися до нашої дискусії, бо вона дійсно важлива, і киянам болить те, що відбувається. І хочу нагадати нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Гречко, це співзасновник громадської організації «Пасажири Києва».